Висока суха тополя між будинками 10 та 12 по вулиці Богомольця вельми непокоїть місцевих жителів. Люди б'ють на сполох, якщо дерево впаде, може наробити лиха. 5 років дуже аварійне дерево. Ми згуляємо з дітками в майданчик. Напроти будинок знаходиться наша квартира. І вечором дуже страшно лягати спати. Коли вітер дуже віє, і то дуже аварійне дерево, гілки відпадають, машини стоять під деревом машини, і на машині така геть велика гілка упала. Може впасти, може і на машину впасти, і на дитину впасти. У мене були вже інциденти, що в мене на машину впало дерево, то це не дуже добре. Це тополь, називається вона. Не він, а вона. Вона буде з того дуру стояти. Після побритої того. І що? А ще гілки дерева заплуталися у електродротах. Це теж небезпечно, може потягнути за собою електроопори при падінні або пошкодити мережу при сильних поривах вітру. Воно є на загальноміській території, тому що, бачите, є відповідно тротуар, і після цього вже загальноміська територія. А питання є врегульовано законом про благоустрій населених пунктів і право утримання зелених насаджень. Там чітко передбачено, що якщо зелене насадження є на міській території, то має відповідно про кошти органів місцевого самоврядування. Якщо це на території відповідно прибудинковій чи власника, то сам власник чи користувач. Тутешні кажуть, зверталися у міську раду. Було звернення, вже 2 рази звернення і колективне звернення писали, і ніхто нічого не робить, що щось треба з тим деревом робити. На наше звернення, як в ДСНС, на спецлінію свого, студент повідомили, що це не їх компетенція, оскільки воно не є таким, що вже впало. На? Тобто, коли впаде, тоді вони прийдуть проводити коронування, зрізання. Це компетенція міської ради. Міська рада були представники комунальної служби, візуально глянули, повідомили, так, воно є як на аварійно усній формі. У департаменті міської інфраструктури підтвердили звернення ЄС, вже призначили комісію для обстеження дерева, аби вирішити його подальшу долю.